Я дуже радий, що така була тепла зустріч у президента. Хочу вас коротко проінформувати про ситуацію на сході нашої країни. Жодного дня не припиняється вогонь. Щодня ми маємо втрати або вбитими, або пораненими. Це свідчення того, що Росія не збирається мирним шляхом розв'язувати проблеми. На превеликий жаль, головним стратегічним завданням Росії є знищення незалежної європейської демократичної України. Тому що без України не може існувати Російська імперія.